вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працює Юлія Черкаська. Вітаю! І про головні події четверга, 3 жовтня, дивіться просто зараз. Слово нації – ні капітуляції. Дніпро приєдналося до всеукраїнської акції протесту. Як донорська кров рятує людей? У лікарні Мечникова пройшов збір крові. Студенти з університету імені Альфреда Нобеля взялися за руки, аби станцювати у флешмобі «Юстеп». У Дніпрі пройшов перший півфінал Дніпровської ліги сміху. І про це все більш детально. Аеропорту в Дніпрі бути. Новому, сучасному, такому, який би задовільнив потреби міста-мільйонника. Литовище відчинить свої двері вже восени 2022 року. Про це домовилися голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко та президент групи DCH Олександр Ярославський. Але тільки в тому випадку, якщо держава виділить гроші на злітну смугу. Губернатор повідомив, у жовтні Верховна Рада розгляне питання виділення 1 мільярду гривень на будівництво злітно-посадкової смуги. Новий аеропорт буде розрахований на 4 мільйони пасажиропотоку в рік. На будівництво терміналу інвестор готовий витратити 70 мільйонів доларів. Термінал буде у власності компанії Олександра Ярославського «New System Dnieper». Вся структура розташується на 40 гектарах землі. Ніякого відношення до старого об'єкту новий аеропорт не матиме. Перед терміналом буде перон для стоянки 22 літаків. Поперед перону – нова злітно-посадкова смуга. Сам терминал будет порядка 25 тысяч квадратных метров, будет VIP-терминал и будут все сопутствующие необходимые технические службы. Где будет он расположен? Вот эта вся часть терминалов, которые сейчас есть, они отходят в сторону. И терминал будет сам расположен, терминал и стоянка будут расположены как бы на перроне, вот сегодня на существующем перроне. То есть никакого отношения к вот этому старому объекту они иметь не будут. За словами інвестора, якщо держава виділить свою частину грошей, то як тільки зійде перший сніг, роботи розпочнуться. Будуватимуть нову смугу і зводитимуть новий термінал одночасно. При чіткому виконанні умов з кожного боку новий аеропорт побудують за 2,5 роки. За мною, за термінальною частиною, задержки не буде ніякої. У нас один вопрос, єдиний – це бюджет. Бюджет на строительство взлетно-посадочной полосы. Гарантий нет никаких, вы знаете. Гарантия одна, гарантия, надо верить в это все, да и все. Но в Харькове тоже были сложности с финансированием. Вы же помните, менялись президенты, пока шла подготовка к евро, поменялась власть. То есть, ну, будем, во всяком случае, ну, в Швейцарии меня точно никто не ждет, поэтому я буду здесь работать. Сьогодні влада і бізнес обговорили подробиці нового масштабного для Дніпра проєкту. Але новий аеропорт з'явиться тільки в тому випадку, якщо держава виділить гроші на злітно-посадкову смугу. Народні депутати від Дніпра вже звернулися до прем'єр-міністра України з проханням виділити кошти. Особисто президент під час своїх візитів до Дніпра говорив, що це пріоритетний проект і треба це робити. Тому щодо виділення коштів, 20 жовтня буде друге читання, початок аналізу цього бюджету у другому читанні Верховної Ради. Тому зараз вже всі в курсі, і я говорив у понеділок з пані Маркаровою, міністром фінансів України, що це пріоритетний проект, щоб ніхто не забув випадково цю строчку бюджету включити. Таким чином, нова смуга буде побудована бюджетним коштом і залишиться у власності держави. Витратити на неї треба буде близько 3 мільярдів гривень. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Слово нації – ні капітуляції. Дніпро приєдналося до акції протесту проти змін, передбачених так званою формулою Штайнмайєра. Під будівлю Дніпро-ОДА вийшли близько 500 дніпрян. Люди впевнені, що кроки, передбачені документом, який підписав у межах мінських домовленостей Леонід Кучма, це наміри Путіна зламати українську владу та народ. Тему продовжить Юлія Мельниченко. Yeah.
руках мітингувальників – плакати і прапори. В серцях – бажання зберегти країну. Понад 13 тисяч життів – така плата за цілісність і незалежність. Щодня наших героїв продовжують вбивати на фронті всупереч фейковим перемир'ям, декларованим політиками. Наш народ хоче миру. Однак те, що пропонує президент зараз, на думку протестувальників, – недовгоочікуваний мир, а здача України на умовах Путіна. Всі прийшли попередити владу, що не має бути ніякого реваншу, не має бути капітуляції. Ми всі хочемо миру, але ми хочемо миру на умовах України. І заради миру ми не можемо здатися, не можемо на це піти. Тому що далі підуть інші області, далі може піти федералізація, все. Це може бути план Путіна. Тому ми кажемо президенту, зупиніться, робіть ті речі, які дійсно повинні бути важливими для України. У вас є шанс війти в історію як патріот України. Користайтеся цим шансом. Ми, як народ України, власне, маємо вимагати хоча б свого права на те, аби свою землю захищати, а не просто зараз уже право на право захищати свою землю. Тобто у нас забирають те, чим ми можемо шляхетно пишатися, кожен українець. Ми не здамо своїх територій і ми кажемо ні капітуляції. Півтисячі дніпрян, які вийшли на мітинг під Дніпро-ОДА, лякають можливі вибори на Донбасі. Кажуть, можемо своїми руками завести до Верховної Ради троянських коней ОРДЛО, легалізувати бойовиків, їхні збройні формування. Особливо насторожено сприйняли звістку про підписання так званої формули Штайнмайєра «Воїни АТО». Здебільшого хлопці, розуміють, що це якийсь неадекватний крок, доводиться заспокоювати багатьох. Тобто, оскільки я був командиром, мені вже кілька хлопців подзвонили і так скажуть, не десяток навіть, котрі кажуть, давай, все, збираємось, все, це жесть. Доводиться якось заспокоювати, тому що поки що де-факто капітуляції не здійснено і треба більш мирними такими заходами показувати, що не варто цього робити. Учасники мітингу сформували ряд вимог. Перша – заборона впровадження особливого статусу не тільки для ОРДЛО, а й для будь-яких інших регіонів України. Друга – заборона впровадження амністії для бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Ну і, звичайно ж, заборона на проведення виборів на територію ОРДЛО до тих пір, поки вся довжина українсько-російського кордону не буде під нашим контролем. Ми починаємо об'єднання громадських і політичних середовищ, організацій Дніпра і нашої Січеславської області в єдиний штаб захисту України для того, щоб спільно спланувати план заходів, який змусить владу дослухатися нарешті Конституції голосу народу з одного боку, а з іншого боку, в разі влада не здатна буде це зробити, поставити питання руба про дієздатність цієї влади, про її народність і відповідність і діяльності законам України і українському національному інтересу. На мітингу вирішили збиратися щонеділі, поки ситуація не стабілізується. Юлія Мельниченко, Юрій Краснощок, OpenNews, телеканал «Відкритий». Щоб допомогти врятувати життя пораненим на сході України військовим, не обов'язково бути лікарем та мати медичну освіту. Достатньо просто прийти і здати кров. В багатьох випадках порятунок життя без донорської крові є неможливим. Сьогодні кров збирали в лікарні імені Мечникова. Разом з іншими там була і команда «Відкритого». Зранку біля входу до хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова важко було пройти. Тут зібралася велика кількість людей. Причину зібрання нам вдалося з'ясувати дуже швидко. Сьогодні у 18-й раз в лікарні Мечникова проходила акція по збору донорської крові «Подаруй життя герою». Вперше її провели навесні 2014 року, коли Російська Федерація почала нищити українців. І до Дніпра надійшли перші військові із важкими пораненнями. Дуже важливо, щоб всі люди, люди, которые попали в беду, могли получить своевременно кров во имя спасения. Я горжусь жителями Днепра, которые всегда приходят в больницу Мечникова для того, чтобы поделиться частью своего тела, частью своей души во имя спасения наших ребят. Перед здачею крові кожен донор мав зареєструватися. Місць реєстрації було декілька. Тим не менш, через велику кількість людей, які хотіли здати кров, доводилося чекати. Але всі, хто стояв у чергах, зізнавалися, що це приємне очікування. Для нас це можливо ці 300
інстаграм, це можливо мелоч, а для цих це може врятувати життя. І ми, як майбутні правоохоронці, ми з гордістю здаємо цю кров, щоб врятувати їх. Я захотіла допомогти людям, так як в цій ситуації мог кожен ощутитися. Сьогодні я перший раз прийшла і планую далі здавати кров і допомагати людям. У 2014 році Володимир Крутолевич не міг здати кров для поранених, бо сам воював на Сході. Але сьогодні прийшов допомогти бійцям. З початку війни перелито більше 3 тонн крові, що дозволило врятувати 3 тисячі людей, постраждалих у зоні АТО. Був тяжело ранений і був взят в плін. То після того, як я вже витягнув і прийшов з плену, пройшло 4 роки. Зараз я сам відчув, що потреба в тому, що нужно кому-то моя кров, нужно її здавати. Після реєстрації донори очікували на 2-му поверсі лікарні, коли їх запросять безпосередньо на процедуру. Але перед цим кожному вимірювали тиск, щоб пересвідчитися, що потенційний донор себе почуває добре. Після цього всі, хто перевірив тиск, заходили до так званої операційної, де і проходив забір крові. З одного донора можна отримати до 450 мл крові. Здають її традиційно лежачі. Після процедури на донорів чекають гостинці, чай та печиво. Це дозволяє відновитись після здачі крові. Володимиру Ніколаєву 74 роки. Кров здає з 76-го року. За донорство він отримав звання Герой України. Ви знаєте, скільки буде здоров'я, стільки й буду приходити. Поки те саме. Слава Богу, обмеження зняли по віку, тому ніяких питань немає. Кожного дня лікарня Мачникова потребує до 100 літрів крові. На сьогодні тут знаходяться 2 бійця, яких доставили зі Сходу, і які дуже потребують донорської крові. В одного хлопця відірвана рука, у другого – кульове поранення голови, і йому вже перелили 8 літрів крові. Медики будуть боротися за їх життя до останнього. Без донорів, які сьогодні та кожного дня здають свою кров для порятунку інших, лікарі часто були безсилі. Хто не встиг сьогодні до лікарні Мачникова, можуть здати кров у банку крові на проспекті Богдана Хмельницького. Олександр Славний, Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі в рамках муніципальної програми проводять безкоштовну профілактику карісу та інших стоматологічних захворювань у школярів перших класів. На це у 2019 році з міського бюджету виділили 3 мільйони гривень. В одному з таких кабінетів профілактики побували і наші журналісти. Абсолютно безболісно для дітей, безкоштовно та ефективно. Аби запобігти появі каріесу, для школярів початкової школи роблять процедуру герметизації фісур. Звучить складно, проте лікар пояснює, на ділі все дуже просто. Фісури – фізіологічні заглиблення на поверхні жувальних зубів. Саме вони служать притулком для залишків їжі, нальоту і бактерій. Якщо їх не прочищати, розвивається карієс. А герметизація дозволяє цього уникнути, оскільки фісури заповнюють спеціальним матеріалом. Это кабинет гигиены и профилактики. Здесь проводится сейчас в рамках городской программы герметизации фиссур. Герметизация фиссур. Вот сейчас я проводила ребенку, запечатала фиссуры в 6 зубах на верхней челюсти. Эта программа проводится для детей в основном от 6 до 8 лет, когда прорезываются первые постоянные зубы, 6. И проводится она для профилактики кариеса. Запечатывание фиссур или герметизация, которая называется, это обработка зубов без препарирования, безболезненно совершенно для ребенка процедура. У кабінетах профілактики та гігієни є все необхідне сучасне обладнання. Процедура герметизації безболісна, тому діти повністю довіряють стоматологу, кажуть батьки. Та окрім процедури, малечу навчають правильно доглядати за порожниною рота. Не забуваємо, що у зубів є поверхності передня, внутрішня і жевательна. Переднюю поверхность зубов мы чистим от десны к краю зуба. Щеточку ставим под углом 45 градусов и начинаем выметающими движениями проводить чистку зубов. Это макет молочных зубов, тут 20 зубов, постоянных нам тут по 8, а не по 5 с каждой стороны. Проводим чистку зубов вестибулярной или передней поверхности. Почистили. После этого чистим внутреннюю поверхность зубов. Точно так же от десны к краю зуба. Мы вчетвером пришли. Мама, я, сестричка и братик. Зубы, ну, всем проверить.
Було не больно, ну, чуть-чуть неприємно тільки. Процедура проводиться після повного прорізування зубів та їх встановлення в зубному ряді. Особливо важливу роль відіграє грамматизація в дитячому віці. Так, стоматологи радять проводити її у віці до 7 років, коли з'являються перші постійні жувальні зуби. Юлія Черкаська, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нагородили найкращих та подарували по 12 тисяч гривень. Напередодні Дня вчителя у Дніпропетровській облдержадміністрації зібралися 20 викладачів, аби отримати премії за досягнення у своїй роботі. Конкурс проводився по усій області. Це вже вдвадцяте. Щорічно обласна влада нагороджує найкращих вчителів. Кожна школа подавала свого кандидата, потім комісія оцінювала їхні здобутки по 4 критеріям. Це і вклад в інноваційну освіту, нові навчально-методичні практики, це і здобутки дітей та вихованців шкіл. Комісія разом оцінювала всі критерії і найкращих по рейтингу. Перші 20 оцінила і нагородила цими преміями і запросила сюди на урочисту подію. Учителем я решила стать, наверное, по зову сердца, но то, что этот зов сердца у меня проявился уже, когда непосредственно я стала у станка, то есть у доски, в классной аудитории, это было главенствующим фактором. С моей точки зрения, должен быть дар Божий. Когда в человеке это все собрано, любовь к детям, трудолюбие, постоянное стремление к совершенству, этот человек станет хорошим учителем. Надзвичайники знову стали найкращими друзями чотирилапих. У Дніпрі на вулиці Базова в Самарському районі собака потрапив не просто до ями, а до колектора. Рятувальники, в свою чергу, за допомогою лому вибили бокову стінку колектора та витягли тварину із пастки. Змагаються, хто найсмішніший. У Дніпрі пройшов перший півфінал Дніпровської ліги сміху. Це 5-й ювілейний сезон. Команди з різних міст вправляються у жартах на сцені за місце у фіналі, який, до речі, пройде у грудні цього року. Полуфинал – это всегда пик сезона, вот даже не финал, а полуфинал, потому что решается, кто пройдет в самый главный батл. Две игры. Сегодня мы уже несем потери, слишком велика конкуренция и слишком хочется, чтобы был высокий уровень. Одна команда, к сожалению, сегодня выпала. Она ушла готовиться к следующему сезону, команда Heat Ledger из города Сумы. Вне зависимости от того, юмористическое это выступление или театральное, всегда должно быть основное правило. Это какое-то затравка, развитие апогеї, собственно, выход из цієї ситуації. Должно быть понятно, что... День єднання. Сьогодні студенти з університету імені Альфреда Нобеля взялися за руки, аби станцювати у флешмобі «Юстеп». Яскраві емоції та нові знайомства були гарантовані учасникам події. Скільки людей та як пройшов захід, знають наші журналісти. Чіткий рухіт та сотні людей. Мета флешмобу – об'єднати студентів у ритмі музики. Молодь Дніпра відтворила найбільш впізнавальний рухіт танців народів світу. Представники країн Європи, Азії та Африки вбралися у національний одяг та станцювали. Ми думаємо, що от іменно в танці, как бы, это вообще нікого не волнує. Тобто, коли ти з кимось не общаєшся, но от коли ти танцюєш, тобі вообще все равно. Ви всі просто, так сказати, віддаєте себе. Ми хотіли об'єднати всі 4 континента, сначала в один флешмоб, а потом мы приняли решение, что каждый континент заслуживает своего внимания. Поэтому у нас будет 4 флешмоба, и каждый будет в стиле того континента, который мы сегодня будем представлять. Підготовка йшла від самого ранку. Волонтери з 9-ї години готували майданчик та підготовлювали музичний супровід. На заході зібралося близько 7 сотень студентів, щоб показати оточуючим єдність рухів з різних континентів у спільному танці. Що може об'єднати молодь? Молодь може об'єднати освіта, молодь може об'єднати спільні рухи. А танець – це те, що теж об'єднує світи. Тому це основна ідея нашого флешмобу. Народні вбрання, танці та яскраві
цікаве враження. Ось так пройшов флешмоб «ЮСТЕП» на День єдності від активних студентів. Молодь Дніпра охоче передає естафету своїм колегам у Німеччину, Польщу та Бразилію для підтримки цієї традиції у своїх університетах. На відповідь за кордону чекають з нетерпінням та вірою у позитивну реакцію на їх пропозицію. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся. До зустрічі у наступному ефірі.